На грантові кошти ми купили холодильники, фритюрне обладнання, гриль та мебель. По коштах це 229 тисяч гривень. Саме скільки грошей отримали завдяки мікрогранту, розповідає співвласниця закладу Анастасія Кулаковська. Вони 8 років мріяли з чоловіком про власну справу. Тому розробили бізнес-план та подалися на державну програму підтримки. Не з першого разу нам вдалося, але за підтримки нашої сім'ї. Нам казали, не здавайтесь, пробуйте, поки не подолаєте це. І нам, мабуть, на четвертий раз, нам на 1 січня прийшов новорічний подарунок. Нам зачислився грант. В ресторанній сфері я працюю вже більше 12 років, тому, в принципі, бізнес-плани, там, будівництво і т.д. закладів харчування я маю досвід. Я спочатку набросав свої замітки, а потім я вже побачив дії, їхній варіант і просто їх варіант з моїм скомпонував і ось таке вийшлося. Місце під заклад орендували, а саме будівництво розпочали рік тому, каже власник Борис Сергіїв. І саме грантова програма дала ось такий поштовх. І все побудувалося. Грантові кошти дуже нам допомогли, тому що час дуже тяжкий, воєнний, і насправді це майже половина бюджету, на який ми розраховували спочатку, покрив грант. За умовами гранту вони мали створити 2 робочі місця, говорить жінка. Та за 2 місяці роботи їх вже 3. Сумою податків, які ми сплачуємо за наших працівників, ми оплачуємо суму гранту. Антон та Вадим працюють у кафе з моменту відкриття. Моя задача – або підготовлювати різні заготовки, або я стою на касі, приймаю відвідувачів. Роботи вистачає завжди, кожного дня до нас приходить дуже багато гостей. Місцева жителька пані Тетяна каже, такому відкриттю їхньому місті зраділа. Нарешті є місце, де можна прийти просто з ноутом, сісти, попрацювати. Бо я працюю віддалено. Долучатися до грантових програм планують і надалі, каже пан Сергій. Держава дає можливість, треба скористатись. Щоб отримати мікрогрант, необхідно пройти декілька етапів, говорить начальниця відділу сприяння зайнятості Алла Баранцова. Перший – подати заявку через портал «Дія». Другий – розгляд заявки банком. Третій – співбесіда із центром зайнятості. Потім комісія ухвалює рішення щодо надання чи відмови. Кошти мікрогранту можна отримати від 50 до 150 тисяч і від 150 до 250 тисяч. Ці кошти можна спрямувати на закупівлю обладнання, на сировину, матеріали, але тут є обмеження не більше 50%. Це може бути реклама 25%, це може бути оренда приміщення 25%. Грантова програма розрахована на 3 роки, каже пані Алла. За цей час кошти державі повертаються з платою податків. Основна мета програми – створення робочих місць. Якщо ви берете мікрогрант до 150 тисяч, то основною умовою є створення одного робочого місця, яке повинно діяти протягом 2 років. І, відповідно, сплачуються всі податки і збори на цього працівника держави. Ага. Якщо грант береться від 150 до 250 тисяч, то створюється, відповідно, 2 робочих місця. Тетяна Зозуля, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.